під Верхньодніпровськом знайдено бомбардувальник часів Другої світової, підбитий німцями у 1943 році військовий літак, власне, як і його екіпаж, багато років вважався безвісти зниклим. Однак на їхньому подвигу виховали не одне покоління. Команда «Пошук Дніпро» досліджувала історичні матеріали та проводила розкопки зниклого літака. Історія десятирічних пошуків, які дали свій результат у нашому матеріалі. Так, хлопці, ну що, дістаємо його, да? Давайте. Піднімаємо акуратно. О, є. Верхньодніпровський район, околиця села Правобережного. На одному з фермерських полів працюють представники громадського об'єднання «Пошук Дніпро». Ну, ось бачите, да, ми дістали частину озброєння, кулемет з літака. От, і далі будемо вже заглиблюватися в цьому шурфі, слідкувати, дивитися, що там ще може бути із залишків. Розрита воронка на полі – місце загибелі радянського бомбардувальника. Археолог Валерій Касьяненко демонструє одну із важливих знахідок – великокаліберний кулемет. Цікаво, що залишилися ще патрони. Воно, ми їх розчистили, ви побачите, можете, з цього боку і з цього. Дуже така небезпечна штука. Зброя, двигуни та рештки кабіни належать військовому літаку П-2, який не повернувся із бойового завдання у вересні 1943 року, розповідає пошуковець Іван Градецький. Виповнив бойову задачу, ескадрилля на обратном курсі була атакована німецькими істребителями. З десятка попытки одну машину удалось немцам подбити. Збитий 75 років тому Петляков, власне, як і його екіпаж, вважалися безвісти пропалими, поки у 2006 році команда «Пошук Дніпро» після ретельного вивчення військових архівів, обстеження мап та зустрічі із місцевими мешканцями розпочала пошуки на місцині. Ми відпрацювали ту частину, більш де курган, і там ми практично нічого не знайшли. Але отут біля стовбу, десь метрів за 10, була воронка. В цю воронку було скинуті фрагмент кіля з фрагментами зіркою, фрагменти кабіни, фрагменти боєкомплекту. Там було багато чого в цій ямі, але воно все вказувало на те, що воно знаходилося на поверхні. Перші знахідки допомогли встановити лише тип літака, та коли територію пошуку було розширено, доказів падіння бойової машини з'являлося усе більше. Це розплавлений алюміній від блока двигателя. Значить, самоліт був підбит, горів і падав, як факел. Це натолкнуло на мисль на тому, що ми на вірному путі. Ми приближаємося до місця падіння самоліту. Сільгоспроботи та перевірка місцевих легенд суттєво затягнули розкопки. Однак цьогоріч пошуковці продовжили обстеження ґрунтів і врешті встановили точне місце падіння літака. Бачимо лівий двигатель, бачимо правий двигатель. Всередині крупнокаліберний пулемет УБТ. Здесь кабина, здесь был стрелок со штурманом. Вот здесь должны быть останки, сюда эта машина, вот так вот и зашла. Вадим Сокол – ще один учасник пошукової групи, достеменно знає подробиці повітряного бою під Верхньодніпровськом. Чоловік народився у цій місцині та виріс на подвигу льотчиків. І тепер говорить щасливий, що може 75 років по тому доторкнутися до цієї історії і повернути полеглим героям їхні імена. Ми на 90% вже уверены, что три парня этих погибших, имена, и кто их сбил, все совпало, все сложилось. Это чувство, которое неописуемо. Это такое, ради, возможно, ради этого момента стоило жить, чтобы вернуть три души в строй бойцов, те, которые ушли и не вернулись. Зараз пошуковці детально досліджують знайдені артефакти для остаточного доведення правдивості версії загибелі екіпажу П-2. І вже після можна буде назвати імена пілотів і розпочати пошуки родин загиблих солдатів. Саме те, заради чого і працюють у команді «Пошук Дніпро». Тетяна Заєць та Андрій Лисенко. Тиждень на Д1.